За словами директорки Миколаївської міської лікарні номер 1 Марії Грачової, з проханням відремонтувати приміщення інсультного відділення, вона звернулася до благодійників та отримала позитивну відповідь. Роботи розпочали восени 2020 року. Це буде перший блок, в якому будуть лікуватися хворі з коронавірусною хворобою та інфарктами. Тут встановили апарати ШВЛ, монітори пацієнта, кисневі концентратори. Придбали нові функціональні ліжка, протипролежневі матраци, меблі. Палати оснастили системами виклику медперсоналу. Після натискання кнопки сигнал надходить на спеціальні наручні годинники медперсоналу і відображається на моніторі в ординаторській. Якщо медсестра підходить і бачить, що може справитися сама, вона виключає кнопку. Если в течение какого-то времени не справляется, на табло звуковой сигнал, который сообщает, что надо срочно сюда прийти. У реанімації та палаті інтенсивної терапії встановили відеокамери, щоб медпрацівники мали змогу цілодобово спостерігати за хворими. За словами Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича, без допомоги благодійників місцевий бюджет із фінансуванням не впорався би. Бо на 2021 рік на медицину Миколаєва в бюджеті заклали 100 мільйонів гривень. Із них 57 мільйонів гривень – це гроші на поточні видатки, на опалення, освітлення, утримання закладів охорони здоров'я. Бюджет розвитку галузі становить 12 мільйонів гривень. Враховуючи, що бюджет у нас дуже низький в цьому році і вже маємо невиконання його, то це просто не те, що велика, а грандіозна допомога медицині міста Миколаєва. Більш того, ці стандарти, які задали тут, у нас тепер нам потрібно провести до ладу всю іншу будівлю буде за кошти міського бюджету, для того, щоб воно виглядало, як то кажуть, цілковито закінченою картиною. За словами директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Дмитра Самофалова, є дані, що серед хворих на коронавірус збільшується кількість хворих на серцево-судинні захворювання. Тому відкриття подібних відділень дає можливість лікарні отримати додаткове фінансування від Національної служби здоров'я України. Логіка розвитку медицини сьогодні, вона передбачає, що лікарня укладає договори з Нацслужбою здоров'я на ті чи інші пакети. І відкриття такого відділення дасть можливість лікарні укласти ще два пакети, які йдуть за пріоритетними сплатами і, відповідно, отримати додаткове фінансування саме на лікування от таких складних випадків, як інсульти, як інфаркти, які є на сьогодні найбільш інвалідизуючими. На території лікарні після реконструкції відкриють ще два відділення – приймальне та перше в Миколаєві відділення гемодіалізу. Тетяна Бакоцька, Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.